Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот колгот та легінці від відомого бренду C&A. У лоті розміри від S до 2XL, від 40 до 200 ден. Колготи на 200 ден. Вони плотні, дуже якісні. Це термоколготи. Розміри L та M. Склад поліамід та еластан. Є легінси на 200 ден. Також термо. Розміри XL, L та M. Легінси на 160 ден. Розмір XL. Звичайні легінси від 70 ден до 50. Тут по дві штуки в упаковці. Далі колготи від 40 ден. Така упаковка, тут три штуки. Розмір M. На 40, 50, 60, 70 ден різних кольорів. І на 70 ден по дві штуки в упаковці, розміри від 2XL до S. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Детальна інформація біля відео. І всім дякую за увагу.